Житомир.Інфо в 2018-му – це 9 тисяч новин та 30 мільйонів переглядів на сайті. Більше 1000 відео та 5 мільйонів переглядів на YouTube. Новий 2019 рік з Житомир.Інфо зустрічають 36 тисяч підписників на Facebook, 20 тисяч на YouTube та 25 тисяч фоловерів в Instagram. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ми працюємо, щоб ви дізнавалися новини Житомира першими. Оперативно, достовірно та завжди під рукою. З Новим роком та лишайтесь на Житомир.Інфо.